До Нового року лічені дні. А відтак і старий, і малий переймаються подарунками та новорічною смакотою до святкового столу. Чи не в кожному куточку міста тривають різдвяно-новорічні ярмарки. І кожен ярмарок пропонує не лише смачну, а й корисну продукцію. Чай без добавок, без ароматизаторів, без красителей. У нас йде чисто чорний чай. Є у нас тільки добавки, у нас є тільки натуральний кардамон і бергамот. Пора вже пити настоящий цейлонський чай. І поки поціновувачі чайного листя насолоджуються ароматами кардамону та бергамоту, кримські гості пригощають смачними десертами, створеними не лише для насолоди, а й для здоров'я. В кожному продукті є состави трав, определенних фруктів, ягод, які мають оздоровительне направлення. Горіхи та курага, льодяники та пряники. Купу смачної дивовижі попривозили гості з різних куточків України на ярмарок у Палаці спорту. З Миколаєва приїхали знавці м'ясної продукції. К вам приїхали перший раз в сентябрі місяці, нас пригласили на цю ярмарку. Після сентября ми не можемо відсюди просто уїхати. Харківчани так хорошо нас прийняли і оцінили наш продукт. Дорогі харківчани, поздравляю вас з наступаючим годом змії. Желаю щастя, здоров'я, успіхів і всього, щоб всі ваші мечти збувалися. Новорічні привітання та побажання добра і злагоди не стихають. Ну і який же Новий рік без Діда Мороза та подарунків? Дім свої подарочки, Дідовський Мороз. Можна сміливо сказати, що попереду ще цілий новорічний місяць. Суцільна радість, пісні, танці та привітання.